Вітаю на нашому новому розборі. Сьогодні на нас чекає справжнісінький історичний детектив. Ми буквально по крихтах збиратимемо підказки з усього стародавнього світу, щоб розплутати клубок неймовірних зв'язків. І повірте, про їхнє існування мало хто взагалі здогадується. Одразу перейдемо до головної загадки. Здавалося б, як можуть тибетські монахи, перські царі та кримський правитель мати щось спільне? Це ж звучить просто неможливо. Але як абсолютно різні стародавні традиції, розкидані на тисячі кілометрів одна від одної, можуть насправді виявитися однією і тією ж філософською лінією. Щоб розібратися з цим, ми пройдемо 6 ключових етапів. Почнемо із загадки стародавніх традицій, далі порівняємо тибетський бон та зороастризм, розглянемо їхню космологію, поговоримо про дхарму в сучасному світі, зануримося в таємницю герметичного корпусу і насамкінець з'ясуємо, ким же насправді був Гермес Трисмегіст. Отже, частина перша. Загадка стародавних традицій. Наше дослідження починається з того, що повністю ламає звичні історичні уявлення про ранні людські вірування. І ось перша просто приголомшлива підказка з нашого матеріалу. Виявляється, тибетська релігія бон – це зовсім не якийсь там примітивний шаманізм. Навпаки, це надзвичайно складна система. Ба більше, сама назва бон має глибокий подвійний зміст. Вона означає як вселенський розум, так і самих жерців, які його несуть у світ. Рухаємося далі. Розділ 2. Тибетський бон і зороастризм. Давайте подивимося, як ця тибетська концепція робить абсолютно несподіваний стрибок назустріч Заходу. Наш автор проводить дуже сміливу паралель. Відстежується прямий зв'язок між засновником релігії бон Шенребом та Віштаспою, стародавнім іранським царем-філософом. Гіпотеза полягає в тому, що ці, на перший погляд, абсолютно різні релігії ростуть з одного перського кореня. Це підводить нас до 3-го розділу «Космологія та природа Творця». Найцікавіше тут те, як саме ці стародавні культури уявляли собі будову Всесвіту. Згідно з космологією бон, наш світ – це 3 сфери, що з'єднані містичним світовим деревом. Біле небо для богів, червона земля для людей і синій нижній світ для духів води. Звучить знайомо, правда? Це тому, що така структура буквально один в один перегукується зі стародавніми ведичними уявленнями про космос. Знову бачимо спільне джерело. 4-й розділ. Дхарма в сучасному світі. Ця філософія не була якоюсь абстрактною теологією для роздумів у тиші. Вона вимагала реальних дій. У тексті дуже чітко протиставляються 2 ідеології. З одного боку маємо мітраїстську та бонську традиції. Це філософії дії. Їхня суть полягає в активній боротьбі зі злом і захисті справедливості. А з іншого боку – класичний буддійський підхід – пацифізм, втеча від мирських прив'язаностей та повна бездіяльність. І тут автор матеріалу робить дуже цікаву екстраполяцію стародавніх ідей на нашу сучасність. Спираючись на Бхагавад-гіту, джерело стверджує, що справжня дхарма, тобто вищий обов'язок людини, виключає абсолютний пацифізм. Згідно з цим трактуванням, у таких жорстких реаліях, як нинішня війна в Україні, відмова від дії дорівнює ігноруванню свого істинного призначення. Автор наголошує на необхідності свідомо обирати сторону і активно протистояти злу. 5-й розділ – таємниця герметичного корпусу. Якщо йти за цими філософськими підказками зі сходу на захід, ми неминуче впираємося в загадкові тексти герметичного корпусу. Ключ до розгадки лежить у хронології. Уявіть собі, стародавні індоєвропейські ідеї зароджуються десь за 1500 років до нашої ери. Потім довго мандрують і врешті оформлюються в тексти у Боспорському царстві. Це територія сучасного Криму, близько 100-го року до нашої ери. А вже через 1500 років саме ці ідеї стають тією самою іскрою, що запалила європейське відродження. Аналізуючи головний герметичний текст, відомий як Поймандр, дослідник робить важливий акцент. Це не просто якась чергова грецька казка. Саме слово перекладається як «вищий розум». І це знову ж таки виводить нас на пряму паралель з прадавніми ведичними традиціями, де той самий абсолют називали Рахман або Брахман. Тільки послухайте цей емоційний заклик із тексту. «О народи, люди, народжені з землі, протверезійте, струсіть із себе заціпіння, долучіться до безсмертя».
Що дійсно вражає, так це те, що цей пасаж і за духом, і за змістом є абсолютно ідентичним до вчень зороастрійців та філософів Бон. Усі вони буквально кричали про необхідність глобального пробудження свідомості. І нарешті, 6-й розділ «Ким був Гермес Трисмегіст?» Ми підійшли до фінального, просто грандіозного викриття. Матеріал, який ми розбираємо, наводить неабиякі докази того, що легендарний Гермес Трисмегіст – це взагалі не міфічний персонаж і не бог. Це абсолютно реальна історична постать, а саме кримський цар Мітрідат Євпатор. Чому він? Тому що він був геніальним стратегом, практикував алхімію, був відомий своїм імунітетом до отрут і всупереч тогочасним грецьким традиціям поклонявся єдиному всевишньому богу. Зібравши всі ці філософські, лінгвістичні та історичні пазли докупи, джерело робить дуже впевнений висновок. Цей видатний правитель Боспору і є тим самим легендарним Гермесом, справжній геній, який ховався у всіх на видноті, залишивши людству тексти, що змінили хід історії. Підходячи до фіналу нашого розбору, залишається лише одне, але дуже глибоке запитання. Якщо історичні корені настільки переплетені, а витоки наших знань лежать так далеко від того, що написано у шкільних підручниках, які ще стародавні істини ховаються просто перед нашими очима? Вони тільки й чекають, поки ми їх знову відкриємо. Завжди зберігайте допитливість, мисліть критично і до зустрічі в наступних розборах.